Жителька Миколаєва Ольга Калашник завітала до одного з кафе, де відсьогодні працює літній майданчик. Жінка говорить, карантинні заходи варто було послабити і раніше. Втім, повністю відміняти карантин зарано. Слишком ми затягнулися цим ділом. Занадто ми затягнулися цим. У людей глобальне зубожіння пішло. Вже й варто було від початку все це питання трошки інакше вирішувати. Звичайно, ми раді цьому послабленню, тому що втомились вже ходити пустими вулицями. Хочеться вже чогось такого, просто посидіти та поспілкуватись на вулиці, подихати свіжим повітрям. Сергій Кликов, керуючий кафе на площі Соборній, говорить, до сьогодні не працювали, тепер відкрито літній майданчик. Замовлення відвідувачі роблять та отримують через віконце, а персонал виконує всі заходи безпеки. Персонал працює тільки у захисних масках, у всій захисній атрибутиці. Все подається лише у одноразовому посуді. Дотримуємось всіх норм, які прописані. У нас стоїть на цій території 4 столи на 2 місця. Тут 2 столи на 2 місця і є стоячі столи на 1 місце. Ми розставили їх чітко на відстані по 2 метри між посадочними місцями. Сергій Кликов говорить, після карантину кількість відвідувачів зросла. Я так розумію, людям вже трошки набридло сидіти вдома. Напевно, радіють можливості вийти, посидіти у кафе, навіть на відстані, навіть з обмеженнями. Благо вони є, і ми цьому раді, адже у нас є робота, ми почали функціонувати. На доставку із собою, але ми працюємо. Враховуючи епідеміологічну ситуацію, відкриті кафе контролюватиме управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби. У кожному місті, у кожному районі створена оперативна група. У нас таких по області 29, які щоденно об'їжджають і перевіряють, чи зберігаються умови карантину. Якщо не виконуються, викликають поліцію. Послаблення карантину торкнулось і парків. Відсьогодні в них можна відпочивати, гуляти та займатися спортом. Були по минут 15-20. Були хвилин по 15-20. По хліб проходила, а вона собачкою гуляла. А щоб так конкретно, то не гуляли в парках. Софія Крилова – тренерка. Займається із спортсменами у парку. Жінка говорить, від початку повністю дотримувалась карантину. Заняття поновили лише минулого тижня. Спочатку все сприймалось дуже гостро. Сиділи вдома, дійсно, що в парки не можна, все на залізі залишається. Може, це й було правильно перший час, але потім навіть з цілею впливу на здоров'я це було погано. Населення не ходило, не займалось, перестали бігати, проблеми із серцем додались. Тобто все це було дарма, на жаль. До списку карантинних послаблень також увійшли салони краси, перукарні, оптова та роздрібна торгівля непродовольчими товарами, музеї та бібліотеки. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.